Це Всеукраїнський форум «Україна-30. Екологія». Далі ми проходимо до дуже важливої, серйозної теми – запобігання промисловому забрудненню. І на цій сесії у нас ми запросили і представників уряду, і Верховної Ради України, міжнародних експертів і великих індустріальних об'єднань. Промодрує цю дискусію фахівець у галузі промислового забруднення та імплементації права Європейського Союзу Світлана Сушко. Бажаю вам змістовної дискусії. Дякую, Дмитре. Доброго дня, шановні учасники сьогоднішнього форуму. Сьогодні, власне, ми будемо говорити про дуже комплексну і надактуальну тему промислового забруднення, адже вона стосується кожного з нас. Бо повітря кордонів немає, а пандемія останніх років показала, наскільки критично важливим є наше добре здоров'я, зокрема повітря, яким дихаємо, і чиста вода. За даними ВООЗ, забруднення здоров'я, зокрема, власне, забруднення атмосферного повітря, спричиняє близько 7 мільйонів смертей у світі. І серед них маємо статистику 54 тисячі українців. Зміна клімату і забруднення повітря, про які сьогодні, власне, і говоримо, тісно між собою пов'язані. А саме через вклад людської діяльності, які уже сьогодні вимагають активних дій від нас усіх. І ми є свідками, як країни Європи, власне, спільно з державними діячами, промисловістю, громадськістю, науковцями, через політику зеленої угоди, про яку сьогодні багато говорилося на попередній панелі, власне, працюють на трансформацію всієї економіки на більш дружню для довкілля, нейтральну, вуглецеву і інноваційну задля сталого розвитку. Сьогодні світ нерозривно пов'язує розвиток економіки з екологічними викликами, вводячи в наше буденне поняття такі терміни, як декарбонізація, чисте виробництво, зелені технології, нуль відходів. Україна не є осторонь цих процесів і активно долучається з своїми амбітними цілями до цих, власне, ідей. Проте на сьогодні, на жаль, промислові активи в Україні зношені в середньому на 70%, що впливає і на економіку, і на якість довкілля, і, звичайно, на якість того повітря, яким ми дихаємо. Тому багато говоримо, багато декларуємо, багато приймаємо стратегій, багато амбітних цілей. Проте, як зазначив сьогодні президент у своєму виступі на початку, власне, цього форуму, промислове забруднення є одним із пріоритетів, і на імплементацію саме цих цілей ми повинні сьогодні покласти максимум наших зусиль. І про це сьогодні будемо говорити. Власне, дозвольте представити сьогоднішніх спікерів. У нас Руслан Стрілець, заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, Максим Немчинов, заступник міністра енергетики України, Олег Бондаренко, голова Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування, Андрій Мальований, голова Державної екологічної інспекції України, Торстен Волард, керівник підгрупи енергетика та екологія групи Європейської комісії з підтримки України, Олександр Онищенко, директор з розвитку бізнесу D-Solutions DTEC, Габріель Сауер, керівник проєкту «Найкращі доступні технології та методи управління GIZ в Україні», Станіслав Зінченко, голова Комітету промислової екології Європейської бізнес-асоціації, та Сергій Натрус, директор департаменту екології та природних ресурсів Донецької облдержадміністрації. Отже, дискусія сьогодні обіцяє бути гарячою і, я сподіваюся, плідною. Тому передам слово пану Руслану Олександровичу Стрільцю, який нас скерує, куди, власне, міністерство вкладає зараз сили і що планує. Дякую, Світлана. Доброго дня всі. Дуже радий, що сьогодні є можливість подискутувати, дійсно обговорити таку, як сказала Світлана, гарячу тему. Як сказав ведучий, який нас представляв, сказав, що серйозна тема. Дійсно, тема дуже серйозна. Чому? По-перше, тому що ця тема дійсно стосується здоров'я кожного українця. Вона стосується здоров'я нації, вона стосується і способу життя, і вона стосується і умов життя, і того майбутнього, яке дійсно може залишитися нашим дітям. Отже, сучасні підходи до зменшення промислового забруднення. Всі знаєте, що на сьогоднішній день найефективнішою моделлю, яка сьогодні взагалі є, існує, і яка дійсно є рушієм нормальних реформ, це такий трикутник взаємодії. Це трикутник взаємодії влади, громади
та бізнесу. І ви знаєте, якщо в цьому трикутнику буде синтез порозумінь, якщо цей трикутник буде дійсно діяти, тоді ми будемо мати нормальні прозорі правила для абсолютно всіх, і співіснування буде тільки з ціллю сталого розвитку, задля того, щоб і екологічна складова покращувалась, і економічна складова не потерпала від тих рішень, які приймаються. Я не дуже хочу детально зупинятися на тих проблемах, які дійсно є. Ви можете просто позаду на екрані побачити, що ми на сьогоднішній день маємо. Кожен з вас, хто тут присутній, реально розуміє, що кожне промислове підприємство, навіть якщо воно максимально наближене до чистих технологій, воно так чи інакше впливає на стан навколишнього середовища, і про це треба пам'ятати. Але ми на сьогоднішній день працюємо плідно і зі стейкхолдерами, і з депутатами Верховної Ради для того, щоб осучаснити ті правила, які повинні існувати на Україні. В першу чергу я хочу сказати, що в Верховній Раді на сьогоднішній день є законопроект 4167, який вже фактично є доопрацьованим законопроектом народними депутатами, завданням якого є в першу чергу ввести в наше національне законодавство таке поняття, як найкраще доступні технології та методи управління. Наші колеги з Європейського Союзу, я впевнений, що ще більш детально розкажуть про те, що таке найкраще доступні технології, наскільки це важливо, які є шляхи, які були складнощі під час впровадження цих найкращих доступних технологій. Але ми впевнені в тому, що це єдиний вірний шлях. Так, є дуже багато дискусій, так, є дуже багато супротиву. Супротиву не тільки з боку промислових підприємств або певних груп стейкхолдерів, але є й супротив у розумінні. І наше завдання дійсно зробити таку комунікацію і почути всі сторони для того, щоб те рішення, яке буде прийнято, щоб воно було прийнято заради держави, заради всіх мешканців України, і воно задовольняло абсолютно всім інтересам з урахуванням дійсно принципу сталого розвитку. Ми хочемо, щоб цим законопроектом, тими новелами, які вводяться, була відкриті і доступні всі екологічні послуги. Ми хочемо, щоб дозвільна процедура була абсолютно прозорою, була в електронному вигляді. Ми хочемо, щоб громадськість дійсно мала нормальний цивілізований доступ до інформації або до прийняття рішення видачі того чи іншого дозволу. І як результат, краще ж все-таки попереджати забруднення, а не ліквідовувати його наслідки. Що таке законопроект 4167? На мою думку, це все-таки правова цеглина поетапного зменшення промислового забруднення. Чому поетапного? Тому що в першу чергу ним встановлені строки щодо переходу на найкраще доступні чисті умовно технології. І фактично, якщо законопроект буде схвалений Верховною Радою України і підписаний президентом, то у нас або у промисловості буде цілих 12 років для того, щоб перейти на нові технології, запровадити нові методи керування і для того, щоб дійсно стати екологічно більш безпечними. Ми бачимо плюси в цьому законопроекту в тому, що підприємству не треба буде отримувати 3 дозвільні документи і витрачати на це купу часу. Я ще завтра буду розказувати про те, скільки взагалі часу бізнес витрачає на те, щоб отримати дозвільний документ, але я вам скажу одну просто цифру. В середньому 82 дні бізнес витрачає для того, щоб отримати один дозвільний документ. В середньому кожен бізнес від великого до малого. І цей час, він дійсно втрачається, тому що за 82 дні можна вже отримати дозвільний документ і думати або як модернізуватися, або працювати і працювати заради економіки, а не починати працювати і боятися того, що завтра прийде екологічна інспекція або інший другий правоохоронний орган, який буде задавати питання щодо незаконного функціонування. Я впевнений в тому, що найкраще доступні технології та методи управління – це можливість для довгострокового інвестиційного планування кожного підприємства. Ми на сьогоднішній день налагодили співпрацю з основними забруднювачами України, які вже подали у когось краще, у когось гірше, але плани модернізації власного виробництва, плани модернізації своїх технологій. Ми розуміємо, що хтось планує на 5 років, хтось на 7, а хтось вже на 12. Але це шлях і це початок діалогу, якого до того ніколи не було.
Якщо буде прийнято законопроект 4167 і введуться найкраще доступні технології, ті принципи, які в принципі сьогодні діють в країнах Європейського Союзу, то я вже казав про те, що середня тривалість життя кожного українця збільшиться, і ВВП буде збільшуватися, і інвестиційна привабливість. А ще треба не забувати те, що ті запобіжники, які на сьогоднішній день впроваджуються країнами ЄС під час з нашого боку експорту, з їх боку імпорту продукції, вони, якщо ми просто підприємства не будуть вкладати сьогодні кошти у власну модернізацію, вони завтра ці самі гроші будуть просто платити у вигляді акцизів і податків під час перетину кордону їх товарами. Тобто у будь-якому випадку все це буде компенсовано. Насправді, на мою думку, зволікати вже не можна. На сьогоднішній день завдяки програмі GIZ «Найкращі доступні технології» вже розробляються і підзаконні акти, і розробляється програмний продукт, завдяки якому можна буде отримати цей інтегрований дозвіл на всі три ресурси – на викиди в атмосферне повітря, скиди у водні об'єкти і розміщення відходів. Він будується таким чином, щоб були задіяні абсолютно всі реєстри, абсолютно всі дані. Він розробляється таким чином, щоб неможливо було втручатися в ті дані, в ту інформацію, які містять комерційну таємницю, персональну інформацію. Але при цьому, щоб те рішення, яке приймалося органом, воно було виключно з урахуванням думки громадськості, і воно було максимально об'єктивним і максимально таким, яке відповідає закону. Дякую за увагу. Впевнений, що все-таки ми станемо, а ми вже стаємо на правильний екологічний шлях. І я впевнений в тому, що подальша дискусія, подальша робота доведе те, що держава спільно з усіма стейкхолдерами повинна знайти шляхи, все-таки досягнення, шляхи модернізації наших застарілих установок. І впевнений, що ми залишимо дітям світле, гарне майбутнє з чистим довкіллям. Дякую. Дякуємо, пане Руслане, за ваш комплексний такий виступ і, власне, плани, амбітні плани міністерства, які вже стали реальністю. Перед тим, як підійти до представлення наступного спікера, я би хотіла також представити Ірину Черниш, яка щойно до нас доєдналася, екоактивістка. Вона доєдналася до нас з міста Дніпра. Як бачите, по кількості учасників сьогоднішньої, власне, панелі нашої дискусії тема не просто актуальна, а надактуальна, тому що доєднується і доєднується. І я сподіваюся, що в кінці також ми зможемо навіть запропонувати і всім присутнім задати пару питань. Власне, продовжуємо тему промислового забруднення. І що хотілося би тут сказати, що проблема України не просто актуальна, вона є критичною, власне, для України. І це фіксується вже і в міжнародних організаціях. Так, позаминулого тижня міжнародна організація Ембер випустила звіт, де вказано, що український ТЕС на сьогоднішній день є найбільшими забруднювачами Європи. І продукують, за даними такого звіту, 72% зольного пилу, третину двоокису сірки та майже п'яту частину оксидів азоту. Власне, також дуже слідкую за цією проблематикою, і нещодавно, півроку назад, наскільки я знаю, в комітетських слуханнях дуже активно обговорювалась, власне, реалізація національного плану скорочення викидів від великих спалювальних установок. Хотілося би дізнатися, пане Максиме, поділіться з нами такою інформацією, на якій зараз стадії, власне, відбувається реалізація цього документу, чи є якісь зрушення, чи є якийсь прогрес, чи цей такий всесторонній діалог дає свої якісь реальні результати, тому що це безпосередньо впливає на якість повітря, яким ми дихаємо. Будь ласка, вам слово, пане Максиме. Доброго дня, шановні колеги, шановні присутні. Мені насправді дуже приємно, що така важка тема нарешті обговорюється в дуже широкому колі. Тому що без обговорення і без розуміння проблем, які на сьогодні в нас існують, неможливо прийняти виважене рішення і дуже складно його пояснити суспільству, чому саме так відбувається, чому саме так повинні ми робити і взагалі навіщо нам це, навіщо ми робимо.
Я би хотів на початку трошки історії. Да? Що таке взагалі НПСВ? Національний план скорочення викидів від великих спалювальних установок. Навіщо він потрібен? Навіщо переобтяжувати, перевантажувати наше суспільство такими поняттями і такими проблемами? Чи дійсно це проблема? Хочу сказати, що так, це дійсно проблема. Це наші міжнародні зобов'язання, які ми свідомо на себе взяли, коли підписували угоду про асоціацію з Європейським Союзом. І хочу підкреслити, що ми обов'язково повинні їх виконати. Це не тільки тому, що ми взяли ці зобов'язання. Це наше майбутнє, врешті-решт. Тому наше завдання – знайти спосіб і шлях, яким чином нам ці зобов'язання виконати. Але хочу сказати, що ті зобов'язання, які ми взяли на себе на той час, вони на сьогодні вже трошки не відповідають дійсності. Тому що проєкт цього нацплану, він готувався і фактично був наданий на розгляд до Energy Community ще у 2012 році. На той час в нас ще не було війни, в нас не було окупованої території, в нас економіка розвивалась трошки іншим шляхом, і, в принципі, ті норми, які потрапили в цей нацплан, на сьогодні ми абсолютно чітко розуміємо, що їх потрібно переглядати. Переглядати саме з точки зору тієї ситуації, яка в нас склалась, наскільки нам потрібно виконувати його в повному обсязі шляхом екологічної модернізації. А чи не простіше було б замінити ті блоки, які в нас підлягають екологічній модернізації в нацплані, чи взагалі не варто їх замінити новою екологічною модернізацією? Можливо, це буде набагато краще для економіки і набагато краще для екології. Тому, насправді, отакі питання на сьогодні ми дуже ретельно вивчаємо. І хочу сказати ще одну важливу деталь. Реалізація нацплана – це достатньо довготривалий і достатньо коштовний процес. Якщо ми кажемо, яким чином це відбувалось в Європі це відбувалось достатньо довго, по-перше. По-друге, це було реалізовано до того, як почав працювати ринок електричної енергії. Коли можливі були інвестиційні надбавки до тарифу, за рахунок чого такі модернізації проводились. Після того, коли запрацював в Європі ринок електричної енергії, багато країн європейських перейшли до процедури надання державної допомоги для здійснення таких екологічних модернізацій, тому що це достатньо коштовні модернізації. От як ви бачите на слайді по тій інформації, якою ми володіємо, Німеччина витратила на екологічну модернізацію 19 мільярдів євро. Польща витратила 11 мільярдів євро, Чехія витратила 7 мільярдів євро. Якщо співставляти з розміром генерації, ну, я думаю, що ви розумієте, що ми набагато більше, ніж Чехія, і знаходимося приблизно на одному рівні з Польщею. Хоча за нашими оцінками, і ви бачите от на слайді, видно, як зменшувались викиди від великих спалювальних установок за цей час. І хочу сказати, що досягнення тих зобов'язань, які були і перед Польщею, і перед Чехією, і перед Німеччиною, вони не відбувались одномоментно. Тобто це достатньо тривалий час і достатньо довгий шлях, до якого треба йти. І на сьогодні ми, на жаль, знаходимося тільки на початку цього шляху. Що нам треба зробити? На сьогодні в нас в нацплані передбачено модернізація більше ніж 90 установок. Наскільки нам потрібні ці 90 установок? На нашу думку, саме в цьому напрямку і треба попрацювати нам для того, щоб визначити все ж таки,
Можливо, нам, у нас є можливість певні установки замінити або новим будівництвом, або взагалі новою генерацією, яка буде працювати на інших джерелах. Пане Максиме, я перепрошую, в нас регламент до 7 хвилин. Трішки пришвидшуємося. Окей. Дякую. Враховуючи те, що мене просять пришвидшитись, тоді ми перейдемо одразу до наступного слайду, на якому ми показуємо, чого ми повинні досягти, в якому році, які показники нам потрібно мати по результатах екологічної модернізації. Сірими стовпчиками ви зараз бачите наші викиди на сьогодні. Тобто ми можемо абсолютно чітко сказати, що на сьогодні ми не перевищуємо наше міжнародні зобов'язання по жодному з викидів, по жодній з цих кривій. Але вже починаючи з 25-го року, на жаль, якщо ми нічого не будемо робити, на жаль, ми будемо вже перевищувати ці показники, а це призведе до порушення наших зобов'язань. І тут в нас за великим рахунком тільки два шляхи. Або ми робимо цю модернізацію до того часу, або нам доведеться певні блоки виводити з роботи, з генерації, або переводити їх на інші види палива, або є ще альтернатива. «Укренерго» на сьогодні, це наш системний оператор, рахує такі режими роботи, коли загальна кількість часів роботи обладнання буде дозволяти нам вписуватись в ці показники, якщо ми не встигнемо зробити цю модернізацію. За звітом достатності генеруючої потужності, яке робить наш оператор «Укренерго», ми повинні на 30-й рік мати не менше, ніж 12 гігаватт потужності маневрової. Це на сьогодні вони розраховують, що це буде генерація вугільних блоків. Чудово розуміючи тренди, які є в нас на сьогодні, і чудово розуміючи, що насправді вугільна генерація в подальшому не буде мати перспективи, і ми будемо вимушені свідомо відмовитись від викопних видів палива і від роботи блоків на вугіллі, безумовно, для нас це виклик. Тобто ми зараз будемо йти шляхом оптимізації обладнання, яке працює на вугіллі, його модернізації саме в тій кількості, яка необхідна для безпечної та сталої роботи нашої енергетичної системи. Уся інша генерація взагалі повинна бути побудована вже з урахуванням екологічних вимог і взагалі з урахуванням того, що джерелом енергії повинні бути в першу чергу не викупні види палива. Що це буде? Це, звичайно, наша атомна генерація, це, звичайно, відновлювальні джерела енергії, сонце, вітер, це гідроелектростанції. Але функцію по балансуванню системи, по маневруванню системи ми повинні також переглянути в бік або Energy Storage, або в бік газових пікерів. Можливо, там «Укргідроенерго» буде більше надавати послуг щодо маневрування і покривання цих пікових навантажень. Але в подальшому використання вугільної генерації для таких цілей, ну, воно не є доречним, не є економічно обґрунтованим і екологічно обґрунтованим так само. Пане Максиме, я перепрошую, я повинна вас зупинити, оскільки в нас обмеження по часу. Тільки одне коротеньке питання. Чи правильно ми розуміємо, що ми зараз на початку шляху, як були 5 років назад, і що, власне, нам знову потрібно розробляти якийсь план? Ну, ні, насправді план в нас є. Нам на сьогодні, в першу чергу, що нам потрібно зробити? Нам потрібно розробити механізм фінансування екологічної, тобто за рахунок чого ми будемо проводити цю екологічну модернізацію. Це найголовніше. І по-друге, все ж таки переглянути, тому що на сьогодні
той перелік блоків, той перелік обладнання, який є в НПСВ, він не відповідає реальній картині, реальній ситуації в країні. Дякую, пане Максим. Я, на жаль, більше не буду собі дозволяти зараз коментувати, тому що в нас як мінімум два спікери, мабуть, захочуть відкоментувати виступ пана Максима. Я передаю слово Олегу Володимировичу, який, власне, і є лідером стількох реформ, драйвером стількох законопроєктів, які зараз розглядаються в Верховній Раді в комітеті. Всі люди, які цікавляться екологією, я думаю, з захватом за цим спостерігають процесом, самі активні беруть участь у цих комітетах. В мене до вас таке питання, власне, в продовження, мабуть, тих планів, які були озвучені паном Русланом. Стільки планів, стільки амбіцій, стільки законопроєктів. Чому все-таки вони йдуть по колах і по колах, кругах Верховної Ради? І чому ці європейські екологічні ініціативи, я зараз говорю, зокрема, про 4167, про 3091, можливо, пізніше пан Андрій нам доповнить по ньому. Чому вони далі не йдуть, хоча на всіх майданчиках екологічні питання ми сьогодні чули, знову ж таки повертаюся до президента, є пріоритетними. Яка ваша думка? І розкажіть, будь ласка, над чим зараз комітет працює? Дякую. Дякую. Дякую, шановні присутні. Дякую всім, хто зібрався в цій залі. Я впевнений в тому, що ті, хто зараз знаходиться в цій залі, всі радіють тому, що питання боротьби з промисловим забрудненням врешті-решт піднялося на найвищий рівень в нашій державі. І те, що цьому питанню була присвячена величезна частина сьогоднішньої розповіді виступу президента, це свідчить про те, що врешті-решт ми разом з Міністерством захисту довкілля, Комітет з питань екологічної політики та природокористування достучалися до нашої верховної влади нашої країни, до якої, безперечно, ми також відносимося, і ми також беремо на себе всі ці зобов'язання. Врешті-решт ми змогли поставити це питання на перші рядки порядку денного в нашій країні. Законопроект 4167 – це законопроект з дуже складною долею. Не всі знають навіть, що він з'явився в нашій Верховній Раді ще наприкінці лютого минулого року. Він був внесений ще урядом Гончарука. На жаль, він був знятий з розгляду в зв'язку з тим, що уряд Гончарука пішов у відставку. Потім він був поданий наступним урядом пана Шмигаля. Потім він вже двічі доопрацьовувався. На жаль, він поданий на третє доопрацювання. І весь час, звісно, він стає кращим, але, на жаль, на мою власну жаль, він стає м'якішим. Звісно, це елементи досягнення компромісу з основними стейкхолдерами цього законопроекту. Але мета нашого комітету, мета міністерства, яке підтримує комітет в цій діяльності, і яке працює з комітетом в унісон в цьому питанні і в інших питаннях, це запровадити дієвий механізм запобігання, зменшення контролю промислового забруднення. Це те, що буде рятувати нашу країну на протязі майбутніх десятиріч, навіть не найближчого часу. Це те, що ми маємо запровадити якнайшвидше. Навколо цього законопроекту вже нашими опонентами створилося декілька міфів. Найбільш розповсюджений міф – це міф про те, що нашій економіки не вистачає коштів на запровадження екологічної модернізації. Я хотів би спростити цей міф. По-перше, наша економіка в частині, яка стосується саме цієї модернізації, на цей час є достатньо прибутковою. Ми бачимо успіхи нашої сталолітейної галузі, переробної галузі, енергетики.
Це ми бачимо, які, які прибутки вони отримують на цей час. Ми бачимо можливість спрямування цих прибутків на проведення цієї модернізації. Це перше. По-друге, я впевнений, я сподіваюся, що наші колеги з інших країн це підтвердять, що Європа очікує від нас впровадження чітких умов для провадження нашої подальшої діяльності. Вона очікує це для того, щоб розкрити можливості для надання дешевих кредитів, створення інших умов для фінансування такої модернізації. Тобто, якщо ми впроваджуємо умови на найвищому державному рівні, якщо ми це переводимо на рівень державної політики, запобігання забрудненню, то і до нас звернуться з зовсім іншими умовами щодо фінансування цієї діяльності. Другий розширений міф, що стосується цього законопроекту, це міф про те, що ми це намагаємося створити в короткі строки. Ні, це також не відповідає правді, тому що, по-перше, умови для впровадження екологічної модернізації впроваджувалися ще багато років тому. Вони впроваджувалися через підзаконні акти, через впровадження технічних нормативів для впровадження діяльності тими чи іншими сферами промисловості. На жаль, ці технічні нормативи, які також містили в собі величезну кількість тих новацій, які ми хочемо ввести через запровадження на найкращих доступних технологій та методів, вони не виконалися. І ми це визнаємо, і це визнає бізнес. І у бізнеса є величезна кількість підстав для того, щоб казати про те, що вони не змогли це робити. Знову ж таки, ми не просимо бізнес, не пропонуємо бізнесу зробити це завтра, післязавтра. Хоча б ми хотіли б, звісно, щоб так відбувалося. Але, тим не менш, 12 років – це більш, ніж можливий період для того, щоб запровадити найкращі доступні технології та методи. Ми пропонуємо робити це поступово, тобто підготуватися для запровадження таких технологій на протязі всього цього періоду. Ми дуже добре розуміємо, що нарешті ми, поставивши це питання на такий рівень, на рівень впровадження таких технологій на рівні законодавства, ми поставили перед нашим бізнесом дилему. Чи продовжувати таку діяльність на застарілому обладнанні з такими надмірними викидами в повітря, в воду, з такими підходами до накопичення на хвостосховищах та інших забруднюючих об'єктах, або і в той же час отримувати від Європейського Союзу, від інших країн загороджувальні методи для того, щоб, наприклад, такі, як вже згаданий CBAM, Carbon Border Adjustment Mechanism, для того, щоб продукція ставала найменш конкурентоспроможною і врешті-решт перестала користуватися попитом на європейських ринках, або поступово на протязі достатньо великого періоду все ж таки перейти на інші технології, стати конкурентоспроможними порівняно з іншими країнами і ще й зробити те, що ми маємо, мусимо зробити, значно полегшити екологічну ситуацію в нашій країні і передати таку поліпшену ситуацію нашим дітям, нашим онукам. Ми впевнені, що бізнес, наш бізнес є дійсно екосвідомим, і це не тільки заяви, які лунають весь час від бізнесу, але це і те, що підтверджується і буде підтверджуватися діями нашого бізнесу, великого бізнесу. Ми впевнені в тому, що ми нарешті дійдемо до згоди
питанні впровадження такого механізму з бізнесом. Ми впевнені в тому, що екосвідомим є і всі наші колеги, члени парламенту, уряд. І ми невдовзі вже запровадимо цю систему, яка почне працювати, яка буде працювати для багатьох поколінь по тому. Дякую вам, дякую, пане Олеже, за такий відвертий, детальний власне розповідь про те, як відбуваються активно переговори і як активно відбувається в стінах парламенту обговорення власне деталей законопроекту, так довго очікуваного українцями. І сподіваємося, що, ну, оскільки така висока залученість і з такою деталізацією великої кількості стейкхолдерів, то все-таки цей діалог є результативним, і третій захід у Верховну Раду буде уже успішний. Пане Андрію, маю до вас питання, оскільки у вас ваш досвід дозволить нам зрозуміти весь власне спектр і комплекс питання промислового забруднення, який полягає не тільки в тому, що хороші нормативи ми приймемо, як Олег Володимирович уже зазначив, вони були 10 років назад, але якщо вони не виконуються, якщо немає механізму їх форсування, немає механізму індикації, як, власне, проконтролювати їхнє виконання, промоніторити і так далі, відкриті ті дані, про які казав пан Руслан, щоб громадськість, знову ж таки, мала можливість також зі своєї сторони моніторити виконання тих чи інших законів, програм, планів і так далі, то ті плани, вони просто стають недієвими, вони залишаються на папері і ніякої користі суспільству насправді не приносять, хоча також було в них вкладено, мабуть, ж багато часу, зусиль і надій. Тому, пане Андрій, буквально до 5, мені вже нагадують, хвилин треба скорочувати наші виступи, це стосується і подальших спікерів також сьогоднішніх. Поділіться, будь ласка, які такі, от за ідеальних умов нормативи прийняли, бізнес сказав, так, ми хочемо модернізуватися, ми хочемо вкладати, ми хочемо дихати і наші, щоб діти дихали свіжим повітрям. Які три кроки мають бути зроблені от завтра, на вашу думку, щоб контролюючий орган міг спокійно забезпечити собі своє право, яке зараз дуже важко добивається, там попасти на це підприємство, проконтролювати? Що ви вважаєте, три такі першочергові кроки, які повинні бути зроблені для контролю промислового забруднення? Доброго дня всім присутнім. Я вітаю в першу чергу всіх учасників такого високоповажного форуму, і на якому присутні, скажімо так, всі стейкхолдери, зацікавлені, і представники громадськості, народні депутати України, Кабінету міністрів України, міністерства, бізнесу. І справді, консолідувавшись і на такому високому рівні приймаючи рішення, можна відповісти на ті питання, які ви поставили передо мною сьогодні, мабуть, 5 хвилин замало для того, щоб розкрити таку надскладну і надсистемну проблему, як і промислове забруднення, державний екологічний контроль промислового забруднення. Але я спробую, тим не менше, я в своїй презентації, мабуть, основні кроки, які потрібно зробити всім державним органам влади і прийти до поставленої мети, спробую відповісти. Але для початку, мабуть, потрібно аналізувати і проговорити ті дані, той стан справ, який ми маємо на сьогодні, для того, щоб відповісти на виклики і шляхи їх вирішення. Адже Державна екологічна інспекція сьогодні, в минулому році працювала під час епідемії коронакризи в режимі лише позапланових перевірок. В цьому році вже дозволені планові перевірки найвищого ступеню підприємств найвищого ступеню ризику, а саме великі промислові підприємства віднесені до цього переліку, і більш ніж 3000 підприємств буде в плановому режимі, вже перевіряється Державною екологічною інспекцією на дотримання вимог природоохоронного законодавства. Хотів би сказати, що вже лише в першому кварталі більш ніж 1000 перевірок було проведено саме в промисловому секторі економіки, адже промисловість, звичайно, є рушійною силою економічних змін, економічного розвитку, але в неї, як то кажуть, є своя темна сторона,
зворотній бік медалі – це великий негативний вплив на екологію. Ми говоримо не тільки про атмосферне повітря, і говоримо про промислові відходи, і забруднення зворотних вод, і забруднення поверхневих вод, і поводження з відходами як таке. Мабуть, найбільші підприємства, які ми останнім часом перевіряли, це такі підприємства, як ArcelorMittal Кривий Ріг у місті Кривому Розі, були добровільно сплачені збитки більш ніж 11 мільйонів. У минулому році також були сплачені збитки підприємством медкомбінат імені Ілліча по частині поводження з відходами більше 10 мільйонів. Підприємство, яке забруднювало поверхневі води, і ми знаходимося зараз в судовому процесі по стягненню цих збиток, це Кривбаш шахта закриття, Дарницька ТЕЦ за забруднення води, яка знаходиться в місті Києві. Це тільки такі приклади основних підприємств-забруднювачів, з якими доводиться працювати Державній екологічній інспекції і відповідати на ті виклики, які ставить перед нами, в першу чергу, суспільство. Що було зроблено за період цього року і частину минулого року? В першу чергу вже працює офіс Державної екологічної інспекції, центрального апарату у місті Кривий Ріг, адже в Кривому Розі зосереджена велика кількість, у Кривбасі це серце Криворізького басейну, в якому зосереджена найбільша кількість великих підприємств-забруднювачів, про які вже деякі з них, яких я говорив. Це, скажімо так, як на кшталт офісу великих платників, який був у податковій службі, який працює саме в захисті атмосферного повітря, напрямку відходів, напрямку лабораторного контролю і забруднення водних об'єктів. Нами було затверджено методику нарахування збитків за забруднення земельних ділянок, збільшено відрахування спільно з Міністерством захисту довкілля. Ця методика довгий час опрацьовувалась і вже введена в дію. Це збільшення збитків за засмічення земельних ділянок, як високого рівня засмічення в 2-3 рази і середнього в 4-6 разів. Збільшено також збитки, нещодавно методика нова впроваджена по засміченню водних об'єктів. Проводиться постійно оновлення матеріально-технічної бази, але на сьогодні ці всі кроки і дії, вони є незначними, незначними з точки зору загального такого підходу і проблеми, з якими ми стикаємось кожного дня під час роботи державних екологічних інспекторів, це в першу чергу недопуски до підприємств, до перевірок Державної екологічної інспекції. В минулому році це більш ніж 300 недопусків до найбільших підприємств-забруднювачів, адже штрафні санкції, штраф – це трішки більше ніж 700 гривень за недопуск до перевірки підприємств-забруднювачів, які можуть щоденний збиток довкіллю, щоденний збиток здоров'ю мати в кілька мільйонів. Недостатнє фінансування апарату Державної екологічної інспекції – також одна із ключових проблем, адже більша частина коштів йде на заробітні плати, не на оновлення, модернізацію екологічної інспекції, не на сплату судового збору і таке інше. Заробітна плата, до речі, також є, на мою думку, наднизькою для вирішення тих проблем інспекторів, які стоять перед ними. Це 5,5 тисяч гривень на одну людину, мабуть, нема про що казати. Низькі штрафи, дублювання функцій цілим рядом органів, що в свою чергу дає також надмірний тиск і на бізнес, і коли один той же орган, чи точніше до одного того ж підприємства, можуть прийти двічі чи тричі різні органи, такі як Держгеокадастр, Держпраці, Держгеонадра, Держрибагентство в частині біоресурсів. Що треба врешті? Буду переходити до тих питань, які коротко ви ставили. Я зараз спробую швидко охарактеризувати ті саме ті кроки, які потрібно зробити для того, щоб проблеми були вирішені. Перше, це, звичайно ж, законопроект про державний екологічний контроль.
про який буде окрема сьогодні дискусія, і взагалі про реформу державного екологічного контролю, і який закладає ряд відповідей на ці питання, які стали. І про недопуски збільшення штрафів про від 300 до 1,8 мільйони для найбільших підприємств-забруднювачів, і підвищення заробітних плат, і скасування судового збору для державної екологічної інспекції, і багато-багато іншого, який дає сучасні європейські можливості для державного нагляду і контролю. Не збільшення функцій, повноважень, як то існує певний міф, і навпаки, дає можливості надмірно тиснути на бізнес лише, скажімо так, приводить відповідність до європейського законодавства. Друге, вже сьогодні говорили, мабуть, не потрібно детально говорити про законопроект про запобігання, зменшення та контроль промислового забруднення, внесення змін про Кодекс про адміністративні правопорушення, модернізувати, окрім внесення змін до законодавчої бази, це модернізувати взагалі, трансформувати державну екологічну інспекцію. Ми продовжимо територіальну реформу, тобто ліквідація обласних інспекцій в міжрегіональні, що дає можливість зменшити витрати на адміністративний персонал і уніфікувати по ресурсному принципу роботу між обласних інспекцій, наприклад, така як Придніпровська інспекція, яка працює в саме такому промисловому напрямку у місті Кривий Ріг зареєстрована. Має бути нова, абсолютно нова модель запрацювати державного екологічного інспектора. З прозорим електронним кабінетом інспектора, на сьогодні напрацьовано спільно з міністерством, Русланом Олександровичем Стрільцем, як заступником по цифровізації Міністерства захисту довкілля, технічне завдання на розробку проєкту, є ресурс на розробку інформаційно-аналітичної системи, де і бізнес матиме прозорий доступ до проведення перевірок і попередньої інформації, так і державний екологічний інспектор матиме бази даних, попередніх перевірок, багато-багато іншого, матиме такі засоби, як GPS-навігатор, відеореєстратор для проведення перевірок, для забезпечення прозорості їх, для забезпечення контролю з боку громади і з боку бізнесу. Ця система має запрацювати вже до кінця цього року. Процеси діджиталізації і запуск такого проєкту разом з SaveEcoBot, як чат-боти і оновлення застосунку EcoInspector 2.0, багато-багато іншого, що дасть відповіді. Тобто таких три кроки основних, які я в три напрямки, це діджиталізація, в широкому сенсі цього сенсу, прозорість екологічного контролю, відкритість його, в першу чергу, для суспільства і для бізнесу, і також, звичайно ж, нормативна правова база, приведення її у сучасні реалії. Це основні речі, які потрібно пане Андрію, зробити. Мушу я буду зупиняти вас. Буду фінішувати. Дякую. Трьома кроками надважливими, які мають бути зроблені. Але, тим не менше, я так розумію, що як 4167, так і 3091, цей перший крок, все-таки поки що не реалізований і десь він застряг. І тут мені цікаво було би перейти до наступного спікера, пане Торстене. Власне, щоб спитати вас, як ви оцінюєте, зі сторони європейської делегації виконання вимог Україною тих зобов'язань, які вона на себе взяла в рамках угоди про асоціацію, адже зобов'язання імплементувати директиву 75, про яку сьогодні стільки говоримо, про промислові викиди, власне, через здебільшого через законопроект 4167, це зобов'язання у нас існує ще з 2014 року, і як написано в угоді про асоціацію, власне, протягом 5 років держава мала би розробити національне законодавство і уже після цього почати впровадження, тобто це 2019 рік, і, на жаль, ми не попереду. У нас, знову ж таки, повернувся багато планів, багато стратегій про те, що зупиняє. Пане Торстене, прокоментуйте, будь ласка, як відноситься до цього євроделегація і, власне, можливо, навіть діть якийсь приклад чи якісь рекомендації, які ви можете дати Україні, щоб трохи пришвидшити ці процеси, щоб ми все-таки могли виконати взяті на себе зобов'язання перед міжнародною спільнотою. Дякую.
Дуже дякую. Thank you very much for inviting. Дуже дякую за те, що мене запросили. Дуже дякую за дуже цікаву панель, за дуже цікавий день сьогодні, присвячений екології, тому що мені здається, що ця панель вписується в велику картину цього форуму, а це в основному про модернізацію. Я слухав слово, чув слово екомодернізація 20 разів, мені здається, і воно про це. Звичайно, є правова, правові рамки між ЄС і Україною, є угода про асоціацію, є договір про енергоспільноту, де Україна вже з 10-го року є членом, але це тільки рамки, але питання, чого ви цим хочете досягти? І коли ви дивитесь на велику тему сьогоднішню, то вона про модернізацію, тобто це про ті рамки для модернізації, які будуть працювати, і правила, які сам собі Євросоюз дав, вони спрацювали. Ми вже бачили слайди сьогодні і бачили про скорочення викидів, інші слайди на інших сесіях показували про скорочення парникових викидів, як це впливає на економічне зростання, і яким чином ці правові рамки, які працюють в ЄС, можуть працювати для України і можуть працювати для того, щоб інтегрувати наші ринки. Як ми можемо працювати разом таким чином, щоб правила працювали і для України? А коли українські експортери, бізнеси хочуть взяти участь в більш широкому європейському ринку, в Євросоюзі, на попередній сесії ми вже чули про кліматичну політику, про механізм коригування вуглецю, питань з вуглецем. Тобто нам потрібно правильно виставити всі пріоритети. І оцей зелений діалог, він не тільки про клімат, а він насправді про те, щоб жити в зеленій зростаючій економіці. Наша дискусія пов'язана з цим. Ми не можемо зростати так, щоб забезпечити майбутнє, якщо не будемо скорочувати викиди. Технічно, якщо хочете модернізувати, то ви маєте скорочувати викиди автоматично. Але як це робити, які найкращі технології, як це фінансувати, і де будуть ринки для ваших продуктів, які будуть використовувати ці технології? Для нас, наприклад, оцей законопроект 4167 – це просто основа. Це не тільки про впровадження законодавства, яке у нас в Євросоюзі, про промислові викиди, а це також є основою для програми модернізації, яка дозволяє українській промисловості залишатися конкурентними за нових умов, тому що ринки розвиваються, вимоги на ринку ЄС змінюються. І якщо Україна, українські компанії хочуть стати частиною ринку Євросоюзу, то вони мають це враховувати, і цей законопроект для нас є дуже гарними рамками для того, щоб забезпечити інвестиції для тих тих компаній. Є перехідний період 10-12 років, також є положення про прозорість. І це дуже важливо, тому що дуже часто ви бачите, як можна порушувати питання охорони довкілля. Потрібно більше тут всього треба забезпечувати охорону довкілля, і те, що ми також бачили, і тому ми підтримуємо цей законопроект. Також, якщо говорити про план дій, про національні викиди, то наскільки важливим є систематичне впровадження, те, що буде відбуватися з національним планом. 10 років тому його було прийнято, його змінили 4 роки тому, але поки його не впровадили. І тепер ми приходимо до ситуації, коли ви можете поставити запитання в рамках цієї екомодернізації. Чи це найефективніший шлях рухатися вперед? Тому що це про те, щоб фільтри поставити на електростанціях. Але там проблема не тільки те, що у них там викиди. Вони старі, вони неефективні, є найкращі
кращі технології, тепер вони не гнучкі, коли використовуються відновлювані джерела. Буде це мати сенс, якщо дивитися на це більш комплексно, коли ми бачимо всі ці слайди, там говориться про те, що для цієї ініціативи нам потрібно 5 мільярдів, для цього 6 мільярдів, а потім цифра стає астрономічно великою. Але в реальності, коли ви така компанія, ви або інвестуєте в модернізацію, то ви, звичайно, купуєте технології, які більш ефективні, більш надійні, більш гнучкі, мають менше викидів, і це є пакетом. Або ви не інвестуєте, тоді ви компанія, яка йде вниз, як ми це бачили з українським автопромом. Таким чином, ви маєте інвестувати для того, щоб залишатися конкурентним, а якщо ви розумні, то ви інвестуєте в майбутнє, таким чином, щоб розвивати нові бізнеси. І ми це бачимо. Я працюю в енергосекторі, ми бачимо це і в Нафтогазі, і в дітеці, там є такі плани, і дуже важливо, щоб правила були для того, щоб мати стабільний інвестиційний клімат, включно з скороченням викидів. І для нас ці дві речі, оцей закон 4167, і також план національного скорочення викидів, це для того, щоб дати стабільність, полегшити інвестиції. Ми хотіли б бути частиною цього процесу. Процесу для того, щоб підтримувати модернізацію. Вже сказали, що, наприклад, Євросоюз фінансує певні ініціативи, також Європейський інвестиційний банк, ЄБРР, у них є портфелі інвестицій саме на екоінвестиції. І якщо ви будете йти цим шляхом як держава, як компанія, то у вас будуть інвестиційні можливості, які зроблять вас більш конкурентними в майбутньому, і це буде мати вплив на тих людей, які там будуть жити, і якісті води, і ґрунту, і повітря. Але ми вже про це достатньо говорили. Я сподіваюся, що ми можемо перейти до дискусії також. І тому я зупинюся. Дякую дуже вам, пане Торстене. Знову ми повернулися до цифр, до економіки, і знову повернулися до твердження, що економіка на сьогоднішній день не може розглядатися без екології, екологічних питань, і екологічні питання не можуть іти окремо, тому що це про технології, це про модернізацію, це про інвестиції не тільки в економічну складову, а і в наше здоров'я і безпечне довкілля, власне. І переходячи до цифр і економічних показників, я би просила пана Олександра нам розказати, як підприємства можуть залучити інвестиції від енергокомпаній для підвищення енергоефективності та зменшити їх вплив, власне, на клімат. І ознайомлюючись з цими, власне, проектами, які проводить ДТЕК, про які зараз, я сподіваюся, нам пан Олександр розкаже, я помітила, що такі проекти доступні тільки в декількох містах України, областях України. Чи стало це зараз доступним для всіх підприємств, чи це якісь певні обмеження? Будь ласка. Так, доброго дня, дякую за слово. Я являюсь директором з розвитку бізнесу компанії D-Solutions, яка виступає на роздрібному ринку під брендом «Ясно». Наш основний бізнес – це постачання електричної енергії нашим побутовим та бізнес-клієнтам, але додатково ми пропонуємо продукти, такі як встановлення кришних сонячних електростанцій для побутових клієнтів. Ми є оператором швидкісних зарядних станцій для електромобілів. Але сьогодні я хотів декілька слів сказати на такий механізм залучення інвестицій, як енергосервісні контракти. Що це таке і який досвід у нас є в цьому напрямку? Принцип енергосервісного контракту полягає в тому, що ми виступаємо тут як енергосервісна компанія, яка об'єднує це форми партнерства між виробниками технологій, енергосервісною компанією і клієнтом. Що дає енергосервісна компанія у цьому ланцюжку? Перш за все, ми робимо проекти під ключ. Тобто ми починаємо з внутрішнього енергоаудиту, знаходимо разом з клієнтом ті точки для інвестицій, які дають найбільший ефект. Ми розроблюємо технічну документацію, ми постачаємо обладнання, відповідаємо за монтаж.
Ще одна ознака енергосервісного контракту – це те, що ми софінансуємо такі проекти, тобто від 50 до 80% інвестицій вкладуємо в такі проекти. І, мабуть, найбільш цікаве для клієнта те, що ми повертаємо ці інвестиції завдяки отриманої реальної економії від таких від реалізації таких проєктів. Це теорія, яка підтверджена на практиці. Ми маємо вже реалізованих понад 90 проєктів в енергетиці, в металургії на таких принципах. Звичайно, ми починаємо з простих проєктів, які дають найбільший термін окупності. Це 2-3 роки, це елементарна заміна систем освітлення. Я вважаю, що ще досі є потенціал, тому що це опосередковано. Так, це опосередковано, але впливає на досягнення цілі щодо нейтральності економіки на клімат. Є більш технічно складні проекти, але ми також реалізуємо їх. Це стосується модернізації компресорного обладнання, це стосується навіть проєктів щодо когенерації і встановлення тих же сонячних електростанцій для покриття власних потреб споживачів. Тому я вважаю, що такі напрямки мають потенціал, і навіть якщо ми кажемо про безпосередню модернізацію великих теплогенеруючих компаній, в такому механізмі ми зможемо також реалізовувати ці проекти, тому що ознаки для клієнтів це вигодно. Перш за все, ви знаходитесь в одному човні з компанією, яку реалізується технічне рішення, і ви кожен раз розраховуєте економію від таких проєктів разом з такою компанією. Кожен місяць ви моніторите досягнуті результати. І інша перевага – це, звичайно, залучення інвестицій від енергосервісних компаній. За ті ж самі гроші ви в той же проміжок часу можете реалізувати не один, а два проекти. І тим таким шляхом прискорити модернізацію і досягнення тих цілей, які стоять зараз перед економікою, перед державою. Тому стисло – це дякую те, що я хотів розповісти. Дякую за те, що нашого регламенту дотримуєтеся. Тобто, чи правильно я зрозуміла, і великий бізнес, в тому числі ви назвали металургія, має опосередковану можливість доєднатися до ваших власних проєктів? І чи доступні вони в усіх регіонах? Чи ви зараз говорите якраз, власне, тільки про індустріальні такі? Проєкти з підвищення енергоефективності ми раді запропонувати по всій Україні і великому, і середньому бізнесу. І показати, що модернізація – це все-таки вигідно, в першу чергу. Дуже дякую вам, пане Олександре. Буду передавати слово наступному спікеру, пану Габріелю, який, власне, є директором проєкту «Найкращі доступні технології та методи управління для України», який почав реалізовуватися з 2019 року в дуже таких великих масштабах підтримки, власне, міністерству і роботи над нормативно-правовою базою, яка стане першою такою цеглиною для того, щоб весь механізм по зменшенню промислового забруднення запрацював. Пане Габріель, розкажіть ваші плани, власне, щодо цього проєкту. Скільки ще він буде тривати? Тому що, ну, насправді, законопроєкт уже близько року, дозволю собі слово таке вжити, гуляє по Верховній Раді і не рухається далі. А проєкт, він, мабуть, все-таки має свої певні терміни. Що передбачається ще зробити? Чи встигаємо ми та підтримка, яка передбачалась надати Україні в рамках цього проєкту? Тому що реформа масштабна, і масштабна підтримка, наскільки мені відомо, надавалася, це і про електронну систему, і про пілотні проекти, і про інші елементи. Якщо можна, до 5 хвилин, пане Габріель, розкажіть нам, будь ласка, що плануєте далі? Дякую, Світлано, дякую за такі цікаві слова. Так, дійсно, якщо говорити про технічні рамки, про часові рамки для проєкту, ви праві, ми не очікували, що так буде затримано з законопроєктами. І так, як це тепер відбувається, і наш проєкт ще 2 роки буде продовжуватися, і скільки
ми майже закінчили з першим пакетом з розробкою законопроекту і також з перекладами, які асоціюються з цим першим пакетом. То ми очікуємо, що ми будемо рухатися вперед, тим не менше. Незалежно від того, що буде відбуватися в Верховній Раді, звичайно, ми відслідковуємо, що там відбувається, але це не ідеальна ситуація, коли правова ця робота так вільно рухається, якщо це не буде прийнято так, як воно спроєктовано. Але це може бути основою для подальшого розвитку. Наприклад, робочий пакет 2, де ми намагаємося створити систему навколо цього правового тексту. Але, говорячи про діяльність нашого проєкту, я хочу представити вам сам проєкт. Я директор проєкту. Це проєкт в рамках міжнародної ініціативи з клімату, і це від німецького уряду, від Міністерства довкілля Німеччини. І, як вже сказали багато разів сьогодні, це стосується того, яким чином транспонується в українське законодавство, те, що є в європейському. І у нас тепер є нова система видачі дозволів екологічних. Можливо, ви всі знаєте цю тему детально, або це поки що не інтегровано. І я хочу сказати, що в Євросоюзі такий підхід враховує всі викиди з усіх об'єктів, які забруднюють повітря, і землю, і воду, і тому ви навіть коли перенесете своє виробництво з одного місця в інше, то це не вплине на забруднення. Як ми підтримуємо, як проєкт? Окрім цього першого пакету, про який я сказав, дуже цікавим і фактично основою цієї нової системи видачі дозволів це буде електронна система. Мені здається, що пан Стрілець вже про це сказав. Бізнес може дійсно отримувати ці дозволи набагато легше, швидше, і також скорочуючи вплив на, буде скорочено вплив людського фактору, тому що традиційно це проблематичний такий сектор. Так, дійсно, це буде сильно інтегровано, це також дуже цікаво, і мені подивитися на це, тому що я знаю, що ця система в Німеччині не настільки вона просунута система в Німеччині, але інтегрована в тому сенсі, що реєстр цих інсталяцій, установок, цей реєстр буде ділитися даними з іншими службами, і в цьому сенсі ми будемо інтегруватися в Дію, як ви знаєте, і конкретніше Дія для бізнес-послуг. Назва цієї нової системи – це таємниця, я вам поки не скажу, але незалежно від того, як це буде відбуватися, ми будемо працювати над цим, і на початку наступного року воно буде готово. Вже є різні етапи готовності, але ми також плануємо до того, як повністю це буде діюча схема. Ми проведемо пілотний такий процес видачі дозволів, і це в робочому пакеті 3, там ми будемо говорити з стейкхолдерами з різних сторін, з міністерствами, а також це і менеджери з питань екології від індустрії, і потім
ми отримуємо зворотні результати, це впишемо в процес таким чином, щоб це все було прийнято в новій системі, тому що люди будуть з цим працювати кожен день, незалежно від того, чи це видає екоінспекція, чи хто ці дозволи. Тобто це стосується реформи системи, тому ми маємо забезпечити, що це такий інтуїтивний інструмент, який легко використовувати. Перепрошую, Габріеле, маю вас перервати. І, можливо, ще про фінансовий механізм я зупинюсь. Одну хвилиночку, не більше. Добре. Через те, що це була тема, і про яку попередній учасник говорив, ми також дивимося на те, яким чином зняти ті фрукти, які низько висять. Тобто ми говоримо про екологізацію, про це вже говорили. І ми створимо такий механізм, де ми зробимо пілотний проєкт для того, щоб промислові компанії, які хочуть інвестувати в ці технології і надати їм технічну допомогу в тому, щоб створити ці інвестиційні проекти і також визначити такі точки, де можна інвестувати для того, щоб також надати в результаті певну стратегію. І оце ми запланували на наступні два роки. Дякую, Габріелі. Дійсно, Україна не залишається сама, і всі ці складні механізми насправді вже і продумуються, і частково деталі імплементуються. Передам слово пану Станіславу Зінченко, голові Комітету промислової екології Європейської бізнес-асоціації, який нам наведе певні цифри від бізнесу. Будь ласка. Добрий день. Дуже дякую, що ви дотерпіли і слухаєте мене. Мій виступ буде з трьох частин. Перше – офіційна позиція Європейської бізнес-асоціації, потім тези щодо дискусії, що йде останні півтора роки, і потім мої короткі коменти на дуже цікаву інформацію, що сказали колеги. До трьох хвилин, будь ласка. Якщо в мене дивіться, країни ЄС витратили більше 30 років, щоб розробити та впровадити законодавчі норми. Це був дуже довгий процес. Меморандум про державну підтримку 70-х років, перші рекомендації 90-х років, перші нормативи у 80-х. Паралельно це фінансова допомога на підтримку компаніям, і підприємства завжди могли розраховувати на фінансову підтримку від країн, тому що технології не стоять на місці, вони завжди розвиваються. І бізнес, якщо хоче бути конкурентоспроможним, та якщо держава хоче, щоб він сплачував податки та давав робочі місця, завжди йде конкуренція в світі за робочі місця. Тому саме це і просить. Тобто це дуже довгий процес. І як ми не будемо намагатися, ми за 2, 3 чи 5 років не зможемо перепригнути цей процес. Тобто це довгий, поступовий, системний, неемоційний процес. Друге. Це екологічні нормативи в Україні, вони не вчора з'явилися. Це 2000-ні роки, постанова Кабміну, але допомога, наприклад, бізнесу для трансформації та захисту довкілля, вона до сих пір заблокована. Ми можемо брати будь-які амбіційні цілі, але приклад, що казав пан Німчинов з НПСВ для енергетичного сектору, він показує, ми взяли амбітні цілі, взяли міжнародні зобов'язання, вони не виконані із-за відсутності систем фінансування та системного підходу до формування дорожньої карти. І вже, як сказав пан Німчинов, потрібно і переробляти, і щось передивлятися. І що я хочу сказати, що підприємства не можуть зрозуміти, яка в держави системна екологічна політика. Яркий приклад – це 16 законопроєктів щодо екологічного податку. Вибачте, що повинен думати бізнес? Поставте себе на його місце, на місце власника чи керівника бізнесу, коли не може передбачити на 3-5 років свої інвестиції, коли він не знає, яка буде екологічна політика. Що пропонує Європейська бізнес-асоціація? Це відкритий процес визначення нормативів та впровадження
впровадження НДТМ, як у Європі. Ми ж йдемо у Європу, ми повинні брати найкращі приклади. Це залучення галузевих спеціалістів, науковців, фахівців і самих підприємств. В нас не так багато підприємств, не так багато галузей. Це 10, 15, 20 максимум компаній в кожному секторі. Це так важко залучити їх до обговорення? Ми впевнені, що ні. Перехідний період для підприємств, і ми впевнені, що нас підтримує, як ми чули, урядовці та законодавці в цьому. Розблокування механізмів державної допомоги, трансформація – це дорого. Це мільярди і мільярди коштів. Використання доступних українських технологій – про це ніхто не говорить. Приклад був, що наведений з компанії «Ясно» сьогодні. Ми можемо українськими, локальними технологіями досягати енергоефективності та зменшувати забруднення. Чому відразу європейські, американські чи інші? Локалізація, боротьба за власний ВВП, власний ринок та робочі місця. Давайте думати ще про це. Так, і трансформація. Ми маємо потребу у трансформації та міжнародній фінансовій та технічній допомозі. Да, тобто, і ми сподіваємося на допомогу держави в цьому та міжнародних, європейських, в тому числі, колег. Мої окремі тези, що я хотів сказати ще. Питання впровадження НДТМ – це питання зеленої трансформації економіки, це не питання екології, це питання зеленої промислової політики, ключова роль у цьому галузевих міністерств. Я бачу сьогодні тут тільки Міністерство енергетики, і у діалозі, я не бачу там дуже активного Міністерства економіки, Міністерства там стратегічної промисловості і так далі, і так далі. Тобто це є питання не екологічне, колеги, це питання реструктуризації кожного підприємства, кожної галузі. Тому я вважаю, що всі галузеві міністерства повинні бути активно задіяні у цьому. Нові технології та нові виробничі процеси – це також питання не про забруднення для мене, я економіст за фахом, не еколог. Це питання інвестицій, фінансів, податків, робочих місць. Тому я не згодний з тезою, що була на попередніх сесіях, що не потрібно говорити про економіку, потрібно говорити тільки про екологію. Ні, ми, на жаль, не Швейцарія, ми повинні в першу чергу казати про екологічні цілі. Жодного разу не було нічого без джерел фінансування. Наприклад, в ЄС все завжди починається з роудмап дорожньої карти та джерел фінансування. В нас за півтора роки дискусії на тему промзабруднення та НДТМ, я не бачив розрахунків детальних від держави, від міністерств щодо їх галузей. Наприклад, наш аналітичний центр і Європейська бізнес-асоціація робила розрахунки приблизні. По металургії ми зробили розрахунки, що це буде коштувати додатково 6,5 мільярдів доларів. І так підприємства вкладають щорічно мільярд доларів, ще додатково потрібно знайти. Де знайти? Як знайти в сьогоднішньому конкурентному середовищі? Ну, тобто потрібно думати про це. І я хочу закінчити. Дуже важливо, що сьогодні звучать тези. Потрібно прийняти закон, і все почнеться. Колеги, ми вже мали з вами приклади прийняття законів, де нічого не починалося. Якщо б все було тільки з прийняття закону, то все було б дуже легко. Прийняти закон, щоб всі були щасливі. Депутати, я зараз... Одна хвилина. Вже немає одної хвилини. Одна хвилина. Депутати не можуть казати, вибачте, пан Бондаренко, куди інвестувати бізнесу. Це риночна економіка, ринкова, не Госплан СССР. Інвестор йде туди, куди йому вигідно. Якщо він бачить, що тут є негарні умови, він іде. Наш президент дуже багато робить задля того, щоб прийшли інвестиції в країну. І якщо бізнес, український, міжнародний, чує дуже жорсткі умови, дуже жорсткі вимоги, безапеляційність, то він не буде вважати це такою тихою гаванню для інвестицій. Пане Станіславе, я вже мушу вас зупинити. Остання фраза. Минула була остання. Я хочу лише додати, що ми забули про державний сектор. Ми розмовляємо тільки про приватний бізнес. Держава є великим підприємцем і великим забруднювачем також. Чому держава не хоче включатися? Як приклад, мільярд доларів інвестував у минулому році бізнес у навколишнє середовище, покращення ситуації. Держава менше 400 мільйонів гривень. Давайте порівняємо, хто є більше за екологію. Тому ми Пане за діалог між державою та бізнесом. Пане Станіславе, ви переводите вже нашу дискусію зовсім в економічне
русло, а вона все-таки називається «Зменшення промислового забруднення», хочу нагадати. І так, дійсно, вона дуже тісно пов'язана з економікою, з технологіями і з модернізаціями. Проте, на противагу ваших аргументів, звичайно, знайдеться набагато більше. І дуже тішуся, що бізнес активно долучається. І так, як ви кажете, він повинен долучатися і його повинні слухати, щоб швидше прийняти рішення. Так, як ви активно долучаєтесь, я сподіваюся, це рішення буде дуже швидко вже прийнято. А все-таки щодо законопроєктів дозволю собі не погодитись, тому що з чогось треба почати. Треба з чогось почати. І вже прийнято, і також хочу всім присутнім нагадати, що на імплементацію директиви в 2019 році прийнята концепція як дорожня карта, і ми поки що абсолютно йдемо в цих дедлайнах, у цих термінах. Тому давайте будемо виконувати хоча б те, що вже є написано, і з чогось починати. У нас зовсім обмаль часу, і ще два спікера. Прошу, Сергій Петрович, розкажіть нам про власне вперше впроваджену в Україні на Донеччині систему моніторингу, але з ракурсу, що вона вам дає у прийнятті управлінських рішень, що вона дає вам як джерело інформації для того, щоб зменшити промислове забруднення на практиці, а можливо навіть не зменшити, а попередити. Буквально тезово, дуже вас прошу, дякую. Дякую, Світлана. Але я, з вашого дозвілу, зацитую нашого міністра екології пана Абрамовського. Що він сказав? Відповідно до концепції реалізації державної політики у сфері промислового забруднення питання збирання, забезпечення достовірності та відкритості даних про фактичні обсяги промислового забруднення відповідно до міжнародних стандартів заслуговує окремої уваги. Що мав на увазі міністр? Міністр мав на увазі, чи є система моніторингу державна в Україні, чи нема. Я вам відповіду відверто, є. І там працюють дуже фахові люди. Але чим ми могли би для системи моніторингу, для державної системи моніторингу, тільки помочь? Тільки фінансами. Що регіональні системи моніторингу – це є складовою державної системи моніторингу. Що ми зробили на Донеччині? Що ми вже маємо зараз? На сьогодні автоматизована система моніторингу довкілля Донецької області включає в себе 7 опорних постів, 50 постів спостережень на всіх санзонах всіх підприємств і 8 постів спостереження за станом поверхневих вод і пост спостереження вод морської води. Системи всі відпрацьовані по директивам ЄС. Вони всі здійснюють всі забори і всі заміри, ті, які потрібні в директивах. Які наші здобутки? Наші здобутки в тому, що опорні пости, сервер Донецької обласної адміністрації, сервер довкілля і Європейське екологічне агентство. Тобто казати, що зараз в Україні у нас нема системи, яка відображає ту ситуацію, яка є на Україні в Донецькій області, це вже не можна, це вже є. Далі. Ці стаціонарні пости, які працюють в всій Донецькій області і на санзонах всіх, як ви бачите, всіх містах області, вони нам дають змогу бачити в режимі онлайн всі ті зміни, які відбуваються в тих містах, де встановлені ці системи. Далі. У нас є в системах, також ми, звісно, зробили таке фото, тобто, щоб глядачі могли побачити, що це не якийсь фейк, це дійсно лабораторія, яка працює на території області і робить всі заміри, які потрібні для мешканців області. Також в систему моніторингу в нашій області вкладена система стану водних ресурсів. На даний час в Донецькій області є сама велика ріка, яка є питною для Донецької області, це Сіверський Донець, на якій встановлено 2 пости спостереження, які працюють онлайн зовсім без доступу туди людини. Таких постів вже в нас встановлено 8 на всіх більших річках Донецької області, які теж вимірюють всі ті показники, які є в агентствах Європи.
Система, автоматична система раннього виявлення пожарів, пожеж. В Донецькій області зараз працює вже два пости, які працюють в ННП «Святі Гори», це Національний природний парк. Ми зараз в цьому році і наступному році встановлюємо такі датчики уже наступного покоління, які дозволять нам зарані оповіщати ці всі пожари, які можуть взагалі можуть бути на території області, як і в лісному фонді, так і на рамках ПЗФ. Дякую дуже вам, Сергій Петрович. Ще одна хвилина, я саме закінчую. Оця система, яка кожен житель України, Донецької області, зокрема, може війти в систему, яка є на сайті Департаменту екології та обласної адміністрації Донецька. Тут в рамках 30 діб кожен користувач може для себе виявити, якісь є чи нема якісь забруднення. Це в двох словах. Дуже дякую, що поділились вашим досвідом і такою інформацією. Власне, все, що залишається, це тільки аплікувати її на всі міста України. З нами сьогодні на зв'язку з Донецька, з Дніпра і ще Ірина Черниш. Чи можна її включити? Чи вона вже відключилась? Вітаємо, Ірино. Розкажіть, будь ласка, власне, ми тут почали тему моніторингу уже фонового обговорювати як частину власне, зменшення забруднення атмосферного повітря, точніше в частині його моніторингу, контролю і реагування або запобігання, можливості попередити. Скажіть, будь ласка, ви як також очільники альтернативних власне, постів, громадських постів моніторингу, розкажіть, будь ласка, про ваш вклад в цю велику реформу і як ви від громадського сектору допомагаєте власне у формуванні політики по зменшенню промислового забруднення цим самим. Дякую. Щиро дякую за запрошення, вітаю всіх учасників. Я би хотіла, звичайно, сьогодні зосередитися на промисловому забрудненні саме від вугільної енергетики, але спочатку розповім так про нашу систему Save EcoBot. Це система, яка вміщує всі абсолютно наявні онлайн-системи моніторингу якості повітря, як від громадських систем, так і державні, і місцеві органи самоврядування, в тому числі Донецької області, про яку щойно було згадано. Тому в режимі реального часу показники по дрібнодисперсному пилу, це, нагадаю, найбільш небезпечні частинки для людини, зокрема Всесвітня організація охорони здоров'я зосереджує свою увагу саме на цьому показнику, вони відслідковуються в режимі реального часу та доступні онлайн безкоштовно для будь-якого громадянина України, як того те передбачає Орхуська конвенція. А тепер, якщо можна, дуже коротко, я хочу вже згадану тему більш широко відкрити. Це, зокрема, промислове забруднення від вугільної енергетики. Ми знаємо, що в нас ця проблема є дуже широкою, зокрема, тому що вугільна енергетика в нас є дуже застарілою, і це найбільші промислові забруднювачі. І як вже, Світлана, ви згадували, згідно з розрахунками, які провів Міжнародний аналітичний центр «Ембер», українська вугільна теплова енергетика продукує 72% від викидів дрібнодисперсного пилу з усієї Європи, да, з усіх власне установок, які є доступні в Європі. 27 двоки сусірки і 16% оксидів азоту. Якщо можливо вивести мою презентацію, я буду трішки показувати. Чи бачите ви її? Так, її просто треба перетворити. Так, будь ласка. Це, власне, та інформація, про яку я сказала. Наступний слайд, будь ласка. Серед топ-10 електростанцій з найбільшими викидами зольного пилу PM10 – це частинки розміром 10 мікрон, Україні належать 8 електростанцій. Водночас зазначається, що мікрочастинки пилу PM10 у забрудненому повітрі є причиною смертей передчасних близько 80% власне у всій Європі, які пов'язані саме з викидами вугільних електростанцій. І це відбувається в тому числі в Україні.
Україні, наприклад, тому що понад відведений проектний термін в Україні експлуатується 68 із 75 енергоблоків теплоелектростанцій. Наступний слайд, будь ласка. Крім шкоди довкіллю та здоров'ю населення, вугільна галузь є високодотаційною. Це до питання попередньої панелі, да, зокрема, видатків. Згідно з підрахунками секретаріату енергетичного співтовариства, суми державних субсидій у вугільну енергетику в Україні є найбільшими у всьому регіоні. За 2018 та 2019 роки вони склали 750 мільйон євро. Це те, що ми платимо власне з власних кишень з вами щодня. Наступний слайд, будь ласка. Однак Україна має всі шанси змінити свої позиції щодо викидів та зробити повітря України радикально чистішими завдяки угоді про асоціацію, там договору з енергетичним про енергетичне співтовариство і власне також зобов'язання інвестиційні, які є в договорах купівлі-продажу вугільних станцій. Україна та приватний бізнес мають зобов'язання по досягненню нормативів викидів ТЕС та ТЕЦ на рівні європейської директиви саме про промислові викиди, які сьогодні також згадувались. Це, зокрема, і перенесено в Національний план скорочення викидів НПСВ, який розроблявся також з власниками установок, починаючи з 2011 року. Однак, наступний слайд, будь ласка. Якщо однак, можна, Ірино, одна хвилина. Однак з 2018 року, коли НПСВ почав діяти, вугільна енергетика не розпочала втілення заходів екологізації і поступово вимагала від України всі більше і більших відступів від таких зобов'язань. І сьогодні ми стаємо спостерігачами та в певному сенсі заручниками в найбільшому вугільному шантажу, на наш погляд. Зокрема, вугільне лобі вимагає перенесення початку та кінцевих строків реалізації заходів екологічної модернізації та її фінансування державним знову таки коштом. І наступний слайд. Останній. Тим не менше є гарні приклади екомодернізації в Україні коштом власників теплоелектростанцій. І яскравими прикладами є перша в Україні сіроочистка на Трипільській ТЕС чи, наприклад, електрофільтр на 10-му енергоблоці Придніпровської ТЕС, власне, в місті Дніпрі, з якої є наша ініціатива. Тож питання зниження викидів вугільних станцій та зменшення використання вугілля загалом – це, власне, політичне питання політичної волі та кліматичних амбіції України, на які так сильно ми з вами розраховуємо. Ми, власне, в Save Дніпро будемо тим часом і надалі розробляти цифрові продукти для моніторингу і контролю даного питання. І хотіла би також від цієї активної громадськості сказати, що проект 4167, так само, як і проект щодо екологічного контролю, є найбільш пріоритетними питаннями. І сьогодні ви мали змогу спостерігати за акцією, яка проходила під стінами паркового. Тому я візьму на себе таку можливість і скажу від цієї громадськості, без належного впровадження екологічної модернізації та контролю, та моніторингу викидів Україна і надалі буде займати перші місця в антирейтингу, в тому числі щодо смертності українців від промислового забруднення. Я щиро дякую і сподіваюся, що ця дискусія стане суттєвим поштовхом для впровадження екологічної модернізації в Україні. Дякую, Ірино, за те, що слідкуєте від громадськості і ділитесь своєю думкою. Висновок з цієї панельної дискусії, звичайно, однозначно зробити не можна, і ми ще маємо 3 дні для обговорень, але однозначно 3 найбільш вживаніші слова сьогодні – це екологічні проблеми, модернізація і економічні виклики, які, я так розумію, не вирішаться самі по собі планами, програмами і їх перенесеннями, а потребують негайних дій від нас усіх. Дякую вам за участь у даній дискусії. Дякую всім учасникам. Дякуємо.